Ви, напевне, добре знайомі з онлайн-енциклопедією Вікіпедія. Вона функціонує за принципом Вікі. Вікі – це формат вебсайтів, які кожен може переглядати і редагувати. Ідею таких вебсайтів влучно описує українська приказка «Одна голова добре, а дві краще». Moodle дає можливість включити елемент на зразок Вікі до онлайн-курсу. Для цього відкрийте ваш курс і натисніть «Редагувати». Тепер шукаємо кнопку «Додати діяльність або ресурс». Зі списку вибираємо елемент Вікі і натискаємо «Додати». Тепер потрібно назвати Вікі. Ми назвемо нашу Іван Франко. За бажанням можна також додати опис. Нижче важливо зазначити, чи кожен користувач курсу працюватиме над власною Вікі чи над спільною. Якщо ви запланували групову роботу, то тоді, звісно, налаштуйте спільний режим доступу. Далі обов'язково треба вказати назву головної сторінки Вікі. Можна її так і назвати – головна. У наступному пункті обираємо формат. Ми радимо вам користуватися HTML-форматом. Він найзручніший для таких завдань і його легко редагувати. Далі можна вказати, які групи матимуть доступ до Вікі і які компетенції необхідні для цієї роботи. В кінці натискаємо «Зберегти» і «Повернутися до курсу». Коли ви створите Вікі, вона появиться у змісті однієї з тем вашого курсу. А тепер, щоб додати інформацію до Вікі, просто натискаємо на неї. Так само і ваші студенти зможуть відкрити Вікі і працювати над нею. Але спершу нам потрібно створити головну сторінку. Для цього визначаємо формат головної сторінки. Ми і тут рекомендуємо вам HTML-формат. Знизу натискаємо на «Створити сторінку». Нам відкривається сторінковий редактор. Через вкладки зверху під назвою Вікі можна вибрати режим перегляду чи редагування. Можна переглянути коментарі чи історію внесених змін. Вкладка «Мапа» дозволяє переглядати розділи Вікі, наприклад, список сторінок чи останні оновлення. До Вікі також можна завантажити файли, а у вкладці «Керування» згорнуті додаткові налаштування. Головна сторінка в першу чергу має містити зміст, огляд усієї Вікі. Його вносимо у відкрите вікно редактора. Структура Вікі може складатися з кількох параграфів, як от у нас. Щоб створити параграф, треба його назву помістити у подвійні квадратні дужки. Як закінчили робити параграфи, не забудьте зберегти. Тепер на головній сторінці Вікі появився зміст, але усі параграфи у нас виділено червоним кольором. Це означає, що посилання на сторінку вже є, але саму сторінку треба ще створити. Для цього натискаємо, наприклад, на параграф «Біографія». Тут також вибираємо HTML-формат і натискаємо «Створити сторінку». Тут вносимо текст параграфу. У нашому випадку це була б біографія Івана Франка. І натискаємо на «Зберегти». Те ж саме робимо і з іншими параграфами, так, щоб студенти могли самостійно працювати над різними сторінками Вікі.